Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційні випуски вівторка. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці виявлено трьох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Сталася одна ДТП без травмованих. У Дунаївцях водій «Опеля Комбо» під час здійснення обгону не дотримався безпечного бокового інтервалу і зіткнувся з «Фіатом», який рухався в попутному напрямку. У Хмельницькому виявлено двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. Неправильний проїзд перехрест, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та невикористання ременя пасивної безпеки. На службу 102 надійшло 71 виклик. Більшість з них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях. 9 малюків народилися минулої ночі в Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. Двоє хлопців і 7 дівчат, з яких одна двійня. Найменша вага немовляти – 2 кг 250 грамів, найбільша – 3 кг 700 грамів. Сьогодні об 11 годині в приміщенні Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 10 презентують книгу «Флора Хмельниччини», розповів директор Хмельницького обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Василь Климчук. За його словами, видання містить інформацію про весь рослинний склад області і стане в нагоді як студентам природничих факультетів, так і пересічному читачеві. Ця книга унікальна, вона пройшла через комісію, спеціальну комісію Міністерства освіти, яка дає дозвіл на такі книги. Книга отримала гриф Міністерства освіти Національної академії педагогічних наук. Вона вийшла тиражом 1500 примірників. Кожна школа таку книгу до 1 вересня отримує від нас безкоштовно. Більшість шкіл вже отримали цю книгу. Вона буде використовуватися вчителями на уроках і для гурткових занять в позаурочний час. Крім цього, ця книга буде корисна дуже для студентів природничих факультетів. 23 дитячих і спортивних майданчика встановлюють у дворах хмельницьких багатоповерхівок. Стільки ж облаштували з початку року. Ще для 6 розробляється проєктно-кошторисна документація. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Загалом до кінця року в Хмельницькому планують встановити 52 дитячих і спортивних майданчика. Якщо порівняти з минулим роком, то це більше, ніж вдвічі більше. Торік ми збудували 20 дитячих майданчиків. В деяких місцях ми доставляємо тільки спортивні, де вже є дитячі, в деяких тільки дитячі. Вже половина з цих майданчиків змонтовані і проплочені. Інша половина зараз на різних етапах встановлення. Частину підписані угоди, проплочені аванси. Частину закінчують виготовляти проєктно-кошторисну документацію. Ну, я думаю, що до кінця вересня всі роботи по монтажу дитячих спортивних майданчиків будуть завершені у місті. Скільки цьогоріч виділено з Хмельницького міського бюджету коштів на встановлення дитячих і спортивних майданчиків і за яким принципом обираються двори, в яких їх облаштовують, дивіться в наших наступних випусках новин. А поки це всі новини, більше дивіться вже о 8:00. Побачимось.